Добрий вечір. Підсумок подій дня. Дивіться у фактах. У нас про все найважливіше. Президент Володимир Зеленський та голова Офісу президента Андрій Єрмак відсьогодні повернулися до роботи у звичному режимі. Вони обидва вже одужали від коронавірусу. Президент підтвердив, що тест на ковід показав негативний результат. У соцмережах запостив відео, в якому ще раз закликав усіх максимально берегтися. Тим часом в Україні дедалі більше людей інфікуються на коронавірус. За добу заразилися майже 11 тисяч людей. Померли 124, одужали понад 4 тисячі. У МОЗі впевнені, що поки ситуація не дозволяє послаблювати карантин в жодному регіоні. Тим часом прем'єр Денис Шмигаль на нараді в президента заявив, що держава підтримає підприємців. Мінекономіки вже цього тижня має допрацювати показники з підтримки окремих галузей, які постраждали через запровадження карантинних обмежень. Як пройшли карантинні вихідні в різних містах країни – наш перший сюжет. Українців нарешті почали карати за відсутність масок. Відповідний закон набув чинності у суботу. Тож за два вихідних оштрафували 1300 людей, повідомив на нараді у президента голова Нацполіції Ігор Клименко. Хоча загалом більшість співгромадян дотримуються умов карантину. Водночас підприємці з різних регіонів страйкували проти локдауну вихідного дня. Кілька десятків продавців одеського ринку «Сьомий кілометр» перекрили дорогу до Овідіополя. Люди вимагали скасування заборони на роботу ринків, адже вважали, що на свіжому повітрі коронавірусу значно менше, аніж в супермаркетах та магазинах. Перекривали трасу до ранку. Ми проводимо своє робоче час все на воздухі, на вулиці, де естественна вентиляція, де нету такої епідемії, як в торгових центрах, як в супермаркетах. Близько 7 години ранку правоохоронці витіснили мітингарів, а деяких затримали. В поліції відкрили кримінальне провадження за фактом блокування транспортних комунікацій. На Харківщині разом з поліцією перевірили 4 тисячі кафе, ресторанів та магазинів. Знайшли 225 закладів порушників. Працювали салони краси, турагенція, побутові магазини. Ми платимо державу налог, будь ласка, звертаємося до держави, звертаємося до міністрам. Вони нас сажають вдома, будь ласка, сядемо, оплачуйте. Кормите наших дітей, кормите наші сім'ї. На Дніпропетровщині щоденно фіксують понад 1000 нових випадків інфікування. У Дніпрі ТРЦ та більшість ресторанів не працювали, однак є і порушники. В місті про масковий режим пам'ятають не всі. В громадському транспорті, попри обов'язковість, більшість людей без засобів індивідуального захисту. Через це страждають ті пасажири, які побоюються інфікуватися і втратити дохід. На вході в офіс обов'язково ти повинен зайти в маски, в ліфті ти в маски, в коридорах ми ходимо в маски. Кількість хворих на коронавірус на Херсонщині – одна з найменших в Україні, але постійно зростає. Обласна влада вже збільшила удвічі кількість ліжок для лікування. Однак тільки половина з них з доступом до кисню. В усіх районах області правоохоронці патрулювали громадські місця щодо виконання вимог карантину. Склали 93 протоколи на порушників. Порушуйте правила карантину, будь ласка. На ринку Херсона торгівля не припинялася і на вихідних. Та чимало кіосків зачиняли перед носом патрульних. Ми закриті. Номер телефона, якщо чоловіку треба, прийшов, заказав, ми доставку оформили, зробили. Не дотримувалися карантину вихідного дня і у Львові. Хоча загалом більшість українців і регіонів були сумлінними. Тож додаткові заходи безпеки дають свої результати, вважає президент. Ми маємо зробити все, щоб уникнути повного локдауну, заявив Володимир Зеленський. Також він наголошує, важливо відновити всі економічні програми та розпочати нові, щоб допомогти якомога більшій кількості людей. Людмила Цимбалюк, Назар Бурхан, Факти, ICTV. А якщо повний локдаун, де взяти гроші на підтримку економіки, оборони і населення? Хто поставив МВФ на паузу? Бюджет розвитку, виживання чи розкрадання? Чи переживе цей уряд епідемію? Корупція жила, живе і буде жити? Оборонпром під загрозою. Свобода слова сьогодні о 22:20. Кількість інфікувань коронавірусом у світі наближається до 60 мільйонів, а Європа, яка дуже потерпає від недуги, на початку наступного року може зіштовхнутися з третьою хвилею захворювань. Про це застерігають у Всесвітній організації охорони здоров'я. Лідером з інфікування залишаються США – 137 тисяч нових випадків за добу. Чверть всіх діагнозів сталася за листопад. Тому влада країни закликає всіх американців не їздити додому до рідних. Це традиція на День подяки цього четверга.
Тим часом США перше щеплення зроблять вже в другий тиждень грудня. Нині ж в Америці втричі більше інфікованих, ніж в Індії, яка на другому місці, та Італії, яка вирвалася на третю сходинку. Критична ситуація в Неаполі. У громадських шпиталях вже немає вільних ліжок. Рим вважає, побороти це зростання можна вакцинацією, яка почнеться у січні. Не може сповільнити наступ ковіду Росія. Тут рекордні понад 25 тисяч хворих за добу. Іспанія від сьогодні обмежила в'їзд з країн з високим рівнем захворюваності. При перетині кордону в людей вимагають негативний ПЛР-тест, зроблений максимум за 72 години до мандрівки. І знов до України. В 11 містах завершився другий тур місцевих виборів. Там обирали мерів. Остаточні результати мають оголосити за 5 днів. Явка виборців була дуже низькою. Поліція порушила 11 кримінальних проваджень і склала 10 адміністративних протоколів. Хто кого переміг? Попередні результати в нашому сюжеті. Результатів офіційно поки не оголосили, та вони уже зрозумілі. Майже всюди, де був другий тур, лишилися чинні мери. У Дніпрі переконливо переміг Борис Філатов. У нього понад 80% голосів, тобто обігнав свого конкурента у більш ніж 4 рази. Нині міська виборча комісія завершує обробляти протоколи і вже сьогодні буде готова оголосити остаточні результати. Другий тур, він фактично був не потрібен, оскільки ми бачимо, що городяни ще в першому турі визначились з особою, за яку вони будуть голосувати, все ж таки ми бачимо результат. Тобто місто підтримало діючого мера. Без сюрпризів у Львові. Андрія Садового понад 61%. Він рекордсмен, бо залишається на четвертий термін. Щоправда, розпочинає свою каденцію конфліктом з місцевою ТВК, яка призначила першу сесію міськради уже завтра. Це означає, що Садовий її проводити не може, бо немає офіційних результатів виборів, тож мер погрожує судами. Депутати будуть вимагати через суд зупинити дію цієї постанови, тому що кого обрати головуючим? Як цей головуючий має керувати містом? Що в той час має робити міський голова Садовий? Відпочивати? Споглядати за тим всім, враховуючи ситуацію в місті? Тобто, за моєї пам'яті, такої ситуації в нас ще не було. Його конкурент Олег Синютка уже привітав обранця із перемогою. Сподіваюсь, що обіцянки, які почули львів'яни, не були передвиборчими технологіями, а стануть реальними змінами у житті громади Львівської ОТГ. Вочевидь, переобрали на другий термін свого голову у Миколаєві. Екзітполи свідчать про понад 61% підтримки чинного мера Олександра Сенкевича. Владиславу Чайці із ОПЗЖ не допомогло навіть безкоштовне таксі для виборців. За крісло мера у Черкасах тут змагалися чинний міський голова Анатолій Бондаренко та IT-підприємець Віктор Євпак. Відповідно до паралельного підрахунку голосів, більшість за Бондаренком. Я привик вірити в першу чергу протоколу, і це найголовніше. Порахуємо бюлетні, це буде результат. Представник голосу Віктор Євпак переконує, хоч він і не переміг, політику не покине і разом із депутатами міськради змінюватиме місто на краще. Ми будемо далі відстоювати ті інтереси містян і впливати на позитивні зміни в місті Черкаси. В Ужгороді мером теж залишається чинний міський голова, самовисуванець Богдан Андрієв. У Рівному попередній мер на вибори не пішов, тож там, згідно з підрахунком усіх протоколів у міській ТВК, більшість набирає кандидат від Європейської солідарності Олександр Третяк. Цієї неділі на дільниці прийшло трохи більше 29% виборців. Це трохи краще, ніж минулого тижня, та все ж явку називають низькою. Голосували переважно пенсіонери. Серед найпопулярніших порушень – спроби продати голос. У другому турі він був утричі дорожчий, ніж у першому. Також українці масово фотографували бюлетені. Христина Влачанська, Факти, ICTV. Очільник Білоруської автокефальної церкви архієпископ Святослав наклав на Олександра Лукашенка анафему. Під час служби ієрарх назвав батька вбивцею і мучителем народу, тому відлучив Лукашенка від церкви. Автокефальна православна церква Білорусі не підпорядковується Москві, тому тривалий час перебуває в еміграції. Сьогодні в центрі Мінська на протестну ходу вийшли пенсіонери, але їх традиційно жорстко розігнала міліція. Затримали десятки літніх людей. А напередодні опозиціонери провели так званий марш проти фашизму. Активісти намагалися не скупчуватися в центрі, влаштовували зібрання в різних районах Мінська. Та влада ще до початку акції вивела на вулицю спецтехніку і тисячі бійців ОМОНу, щоб придушити антилукашенківські демонстрації. Обмежили роботу метро та іншого громадського транспорту. Силовики використали водомети, світлошумові гранати. Затримали понад 370 учасників. Лукашенко поступатися не планує, натомість у сприянні білоруським протестам звинувачує так звані американські розвідувальні центри, створені начебто в Україні та Польщі.
Романа Віктюка поховали сьогодні на Личаківському цвинтарі у Львові. Перед цим громадська панахіда пройшла в театрі юного глядача. Це знакове для Романа Григоровича місце. Тут він починав свій театральний шлях. Спочатку був актором, потім режисером. Нагадаю, помер режисер в Москві минулого тижня від ускладнень коронавірусу на 85-му році життя. У США Віктюка включили до списку 50 людей світу, які вплинули на другу половину ХХ століття. Про життя видатного українця дивіться далі у фактах. І ти, і що, виривай! Бам! Епатажний, непередбачуваний і талановитий маестро. Своє неповторне бачення світу Роман Віктюк втілював на сцені. Ще будучи дитиною, майбутній режисер влаштовував дворові вистави у рідному Львові. Отам бачиш, де другий поверх? Оце де. Отаке щось червоне на вікні. Це було наше вікно, а оце було наше подвір'я. Молодий революційний режисер намагався працювати в різних містах, але не всюди сприймали його новаторство. Відтак сценічний м'яз здобув у Москві. У його доробку майже 250 вистав, серед яких шедеври сцени «Украдене щастя», «Дама без камелі», «Соломея» і, звісно, «Покоївки», які свого часу перевернули театральний світ. Дуже багато фрагментів, які от пам'ятаю, як вчора. Я не міг зрозуміти, як може бути таке, що в театрі. Перше, я побачив, як на сцені кричать, як на сцені. Тоді для мене теж було дуже дивним, як можна їздити по сцені на інвалідному візку. У Москві Віктюк створив власний театр, але ніколи не поривав зв'язків з Україною. Він підтримував Революцію Гідності і не боявся називати себе бандерівцем. Ви сталінізміст чи ні? Я? Хвора, я бендерівець. Окрім режисерського таланту, він вражає ще одним хистом. Був майстерним викладачем і справжнім учителем. Роман Григорович часто кричав «Натюрель!». Він постійно требував правди, іскренньої правди. Він не дозволяв нам брати. І це я, це найголовніше, що я несу і чому научилась. Ну, много вещей еще, но как бы самое главное, наверное, вот это не врать. Це я, Роман Віктюк. У Романа Віктюка була колосальна аура. Він справляв магічний вплив довкола себе, хоч би де не з'являвся, визнають його друзі. Він був цікавою людиною, надзвичайно цікавою, екстравагантною, часом епатуючою. Ну, отже, з ним завжди було цікаво. Ніколи не було скучно. І він був людиною енциклопедичних знань. Він же спонукав до самовираження всіх. Останні роки режисер так і не зміг приїхати на батьківщину. Через вік йому було важко. Та свій останній спочинок він знайшов у рідному Львові, на Личаківському цвинтарі поруч з батьками. Такою була воля геніального режисера. Мирослава Прокоп'юк, Володимир Олюк, «Факти ICTV». Дитячий садок показали президентові Зеленському, але так і не відкрили для дітей. У містечку Південному під Харковом закритий єдиний дитячий садочок. Батьки 200 малюків змушені продовжувати декретні відпустки, щоб нянчити малечу або возити дітей в сусідні населені пункти. В той час, як сучасний дошкільний навчальний заклад із новими меблями зачинений на замок. В чому проблема, розбиралася Тетяна Доцяк. Вікторія, мама двох діток, молодшого Тимофійка, ще в серпні підготувала до дитячого садочка. Однак заклад ніяк не відкриють. Я не можу вийти на роботу, мені не з ким оставити дитину, так як мама живе далеко від мене, і допомоги більше чекати ні від кого. І ми живемо на зарплату мужа. Дитячий садок – єдиний на 10-тисячне містечко Південне. Два роки тому закрили на реконструкцію. На все виділили 63 мільйони гривень. Потім проєкт навіть внесли до президентської програми «Велике будівництво». Вже наприкінці літа садочок був готовий прийняти дітей. Сюди навіть президент приїжджав інспектувати велике будівництво. Та на носі вже зима, а садок і досі на замку. В облдержадміністрації анонсували відкриття закладу 1 вересня, а 2-го показали президентові Зеленському. Новий харчоблок, меблі, великі групи, спальню окремо від їдалень. Кількість місць збільшено втричі. Де такі? Ліжечка, дуже зручні, індивідуальні.
Раніше, коли у нас була суміщена спальня з ігровою, вони були триярусні. Садок після реконструкції показує завідувачка Олена Вародова. Вона разом з вихователями вже півтора року отримує лише частину зарплати. Працівники з вересня тільки чують обіцянки, що ось-ось усе запрацює. На даний час заклад матиме змогу відвідувати близько 205 дітей, а може трохи і більше. Черга, яка існувала, вона буде повністю задоволена. Якщо будуть вільні місця, ми також будемо приймати дітей з інших населених пунктів. Будівництво після візиту президента продовжили. Підрядник на початку жовтня подав документи до Державної архітектурно-будівельної інспекції, де вже півтора місяця зволікають з видачею сертифіката. Це версія міського голови. Знаходяться документи в ДАБі, значить, вони розглядаються, відказного нічого не було. По документам там, ну, є замечання небольші зовсім в ближайшее время. Ми самі заінтересовані в цьому. Щоб наші діти могли посетити, ми відкриємо його. А от в інспекції кажуть, ще 15 жовтня відмовили міській раді в отриманні сертифіката на експлуатацію садочка, бо отримали не всі документи. У Харківській райадміністрації зізнаються, необхідний документ надіслали тільки в понеділок. Тож мамам і бабусям доведеться знову чекати. Обідно – це не то слово. Діло в тому, що я як в заключенні. Я не могу, я еще молодая пенсионерка, но не могу не пойти с такой пенсией ни на работу, ни куда-то поехать. Тетяна Доцяк, Ігор Тамбів, факти ICTV. Новорічний настрій. Попри локдаун, вже на вулицях Парижа, на Єлисейських полях засвітили святкову ілюмінацію. На урочистій церемонії були тільки мери, кілька посадовців. Французи могли спостерігати за дійством в онлайн-трансляції. Дерева в центрі Парижа прикрасили яскраво-червоними вогниками. Влада вважає, що це життєво необхідно в час пандемії. У Брюсселі також відчули наближення Різдва. На центральній площі встановили новорічну ялинку. 18-метрове живе дерево прикрасили великими золотавими кульками. Ліхтарики цьогоріч у формі білих і червоних квітів як символ відновлення світу. Це всі новини на сьогодні. Гарного вечора і до зустрічі.